Слава Україні! Подивитися, скільки людей прийшло. Прийшло подивитись на військо. На те військо, яке 4 роки воює. Зробились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів плекав на собі за долю. Це сила, це міць нашої армії. Я вважаю, що такі важкі часи. Люди мають бачити, мають пишатися своєю армією. України зрости у нас гнів і лють на ворогів. Цей парад не тільки для висловлення чиїсь думки, а це для тих хлопців, які стояли за незалежність цієї України. І якщо мій чоловік за тиждень уже дивився, форму гладив, то я думаю, що це дуже важливо. Поплач не дав нікому ще свободи. Потрібно підтримувати бойовий дух українців, нашої армії, показати, що ми можемо, що ми сильні, що ми потужна і процвітаюча країна. Неймовірні враження. Я була в 14-му році, я стояла і плакала. Зараз мене гордість в душі розпирає за нашу армію, за техніку, яка приїхала. Я дуже горда і я рада, що я прийшла, побачила. Я прилетел с Италии, и я хочу поздравить Украину с Днем Незалежності. И тут очень красиво. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе вітчизні. Вражена всіми підрозділами військ і авіацією. Дуже гарна атмосфера патріотична. Надзвичайно сподобалося, як співали гімн всі разом. Помітила, що люди навколо всі співали і тримали руку на серці, дуже сподобалося. Я щасливий, що сьогодні я зі своїм сином тут на цьому параді, що ми побачимо тут наших військових, наших воїнів. Я вдячний їм за те, що вони роблять, за те, що вони захищають і дають нам можливість спокійно жити в мирній країні. Слава Україні! Героям слава!